Buenos dias, amigos! Добрий день, шановні друзі! Сьогодні великий день, адже Феєрія Мандрів та я, Ігор Захаренко, відвідаємо дуже екзотичну країну. Знаєте, я так часто чув слова, що не ту країну назвали Гондурасом, що вирішив подивитися, що ж це таке Республіка Гондурас. Вільна, суверенна, незалежна. Bienvenidos a Honduras! Гондурас нас зустрічає правильними кольорами. Як часто ми чуємо назву цієї країни, однак насправді так мало знаємо про неї. А тим часом Гондурас поступово позбувається своєї негативної репутації і стає цікавим місцем на карті для туристів, які хочуть побачити Центральну Америку. Дика природа, руїни загадкової цивілізації майя та величезні національні парки приваблюють до Гондурасу мандрівників з усіх куточків світу. Як бачите, це зелена країна, 60% території якої вкриті густими та дикими лісами. Взагалі, весь Гондурас можна умовно поділити на 7 регіонів, кожен з яких цікавий по-своєму. А я розпочинаю своє знайомство з цією країною – Західного Високогір'я. Адже саме тут археологи знайшли стародавнє городище майя, аналогів якому немає в усьому Гондурасі. Подивимося, як і де колись жила найзагадковіша та найосвіченіша цивілізація на американському континенті. І хоч приїхали ми з вами до Гондурасу, починаємо з Парижа. Парижа – меза Америки. Ще одне унікальне місце на планеті – городище майя, яке не дає спокою археологам. Городище Копан займає площу 24 квадратних кілометрів і належить до Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. Археологічна зона займає тільки частину стародавнього поселення і включає в себе як відновлені, так і ще недосліджені житла, храми, площі, дороги і навіть стадіони для гри в м'яч. Можливо, один із перших смайликів на землі. Центр городища складається з головної площі, де височіють знамениті стели, а також з комплексу палаців і храмів. Тут є пам'ятник, який розповідає історію поселення Копан. Його називають «Ієрогліфічні сходи». Це найбільший стилізований текст у всій Америці, в якому перераховані 12 перших королів Копана і описані їхні діяння. Ось таких яскравих папуг можна зустріти в Гондурасі. Думаю, що Копан буде справжнім раєм не тільки для любителів цивілізації майя, але й для любителів природи, для любителів птахів. Послухайте це диво! Тільки уявіть! Майя почали селитися тут ще в першому столітті до нашої ери. За 400 років існування Копанської династії Акрополь перетворився на високий штучний пагорб площею 600 на 300 метрів, де ранні споруди приховані більш масштабними будівлями, зведеними за правління пізніших царів. Східна частина комплексу серйозно постраждала від річки Копан, яка протягом століть змила кілька терас Акрополя. Археологи доклали значних зусиль, щоб змінити русло річки і запобігти подальшому руйнуванню центральної частини городища. Тут і там вирізані людські фігури, тварини, зустрічаються стели, вівтарі, скульптури божеств. Чого тут тільки не побачиш. Археологи встановили, разом усі споруди використовували як великий сонячний годинник. Тут цікаво, загадково та навіть трішки сумно. Адже намагаєшся збагнути, як це все будувалося і чому така розумна цивілізація могла зникнути. Але це історія. І час, як відомо, безжальний. Залишається тільки насолоджуватися цією красою.
Після відвідин стародавнього поселення я вирішив подивитися, як живе сучасний Копан. Це маленьке містечко складається всього з декількох вулиць. Проте кожного дня сюди приїжджають сотні туристів. А крім руїн Копана, в околицях міста можна відвідати ще кілька пам'яток. Скажімо, парк птахів Макао і приголомшливі термальні джерела Луна Ягуар. Більше того, Копан зустрів мене доброзичливими посмішками місцевих жителів. Що я можу сказати? Це дуже затишне та привітне місто. А машинки в них так? Нічого. Нормальні. Я думаю, що Гондурас буде справжнім шоком для українських туристів. В хорошому плані шоком. Під час прогулянки містечком зверніть увагу на кольорові будиночки та сувенірні крамниці, а також на місцевих жителів. Подивіться, здається, вони живуть собі щасливо і навіть не здогадуються, що коїться у світі. А мою увагу привернули вуличні музики, які наспівували традиційні пісні. Свій день народження. Тобто ми потрапили на справжній день народження в Гондурасі. А ось вам цікаві сувеніри з Гондурасу. Яскраві прикраси ручної роботи. І поліція їздить на таких крутих машинах. Потрапили на якийсь базарчик, і тут як вулична їжа. До речі, можете все куштувати, пробувати, їсти безпечно, смачно. І зараз дивлюся, як готують місцеву страву пастелітос. Пастелітос? Як можна побувати в країні і не спробувати її традиційну кухню? Українець одразу скаже, та це ж великий вареник. Так, зовні дуже схоже. Але пастелітос – це такі пиріжки з пісочного тіста з різноманітною начинкою. Ось так просто розкочують тісто, вкладають начинку та обсмажують в олії до золотистої скоринки. Це справжня смакота! Тут знаходиться археологічний музей, але ми сюди прийдемо трошки пізніше, коли стемніє. Музей працює до 9-ї години. Це ж класно, музей працює до 9-ї години. Hola. Where are you from? Україна. Україна. Your language is? Україна. Зустрів колегу, це директор туристичної компанії, пропонує походи в гори, полазити. Гондура канопі. Альпінізм. Як бачите, на вулицях багато людей. Усі відпочивають. Дуже привітні та милі люди. А ось ще один з варіантів перекусу на вулиці. Виглядає не дуже, але смачно. Це наш готель. Тут ми зупинимося на одну ніч. Подивимося, як живуть гондурасці. Але перше враження дуже класне. Мені подобається тут. Дуже привітні люди, повна безпека. Дуже люди такі дружелюбні, хочуть допомогти. Дуже раді почути, що ми з такої далекої країни, як Україна. Ось так вітають нас у готелі. Bienvenidos a Honduras. І така краса на нас чекає. Слухайте, то тут класно. Я дуже задоволений, дуже-дуже задоволений. Шкода, що тільки на один день заїхав в Гондурас. Вау!
Таку дивину можна зустріти на вулицях Копана, а саме на головній площі міста. Цікаво, що означає ця скульптура? Ви ж бачите те саме, що бачу і я, правда? Коли потрапляєш у таке містечко, як Копан, то забуваєш про все на світі. Тут ніхто не поспішає, усі насолоджуються життям, а на головній площі міста завжди лунає дитячий сміх. Люди в Гондурасі досить релігійні. 60% гондурасів належать до Римо-католицької церкви. На другому місці – протестанти, які створили свої громади на сході країни та на островах. Усі собори відкриті для відвідувачів. Тож можна зайти і подивитися, які вони всередині. Ви не побачите помпезних колон та розписів. Все досить скромно. Здавалося б, звичайнісіньке містечко. Однак з'явилося воно на карті країни завдяки відкриттю стародавнього городища Майя. Тут все і всі виглядають доволі сучасно. Просто подивіться на тутешніх жителів. Лунає якась музика? Давайте спробуємо зайти. Muchas gracias. Hoy en la noche, si quieren venir, están invitados. ¿Esta noche? A las 6:30 damos inicio. Ok, aquí... Muchas gracias, muchas gracias. Евангелійська церква. Ну і хлопці запросили прийти сьогодні ввечері. Тут буде служба, буде концерт. Спробуємо прийти. А ось такі милі заклади можна побачити в Гондурасі. Але я вирішив ще трошки поблукати вулицями, щоб ще краще зрозуміти, як тут живуть. Ось такий собі транспорт. Дуже зручно на таких вузеньких брукованих вуличках. О, buenas tardes. Puede filmar? Ага. Es posible entrar por filmar? Sí? Господарка показує квіти, каже, подивись, які в мене гарні квіти. Я попросив зайти. Зайдемо в гості. А, спасибі? Сі? Ва, боніто. Ось такі відкриті люди. Ну що тут скажеш? Подивіться, тут без квітів важко уявити будь-який двір чи будинок. Muchas gracias y hasta luego. Окей. Okay. Sí, sí. Hey. Які милі люди. Мені здається, що вони не розбещені цивілізацією, вони раді гостям, бачите, запрошують, дозволяють себе фотографувати, знімати. Класно. І знову місцеві тук-туки, які тут використовують як таксі. Сонце потроху заходить, і місто поступово поринає у нічне життя. А я натрапив на ще одну церкву, куди мене дуже гостинно запросили зайти. Також грають музиканти, що зовсім не схоже на наші церкви. Музика.
Ще одна церква Реновасьон Крістіана. Знову музика, але тут ще багато квітів і які аромати. Якщо ви думаєте, що з настанням сутінок у Гондурасі треба ховатися до готелю, то це не так. Подивіться, скільки людей. Все спокійно та безпечно. Принаймні в Копані, це точно. Тож, не поспішайте лягати спати, погуляйте ще трішки. Я, як і планував, увечері навідався до археологічного музею. Всередині ви зможете поглянути на стели та інші артефакти майя – однієї з найзагадковіших цивілізацій світу. Тут є все пов'язане з їхньою культурою. Не тільки статуетки, а й навіть рештки кісток, що знайдені на території Копана. Культурно збагатилися, тепер можна і розслабитися. Місцеві чоловіки, так як і наші, полюбляють зібратися в барі за келихом пива. Я вирішив приєднатися до них та поділитися своїми враженнями від країни. А ось на вечерю я вирушив до колоритного ресторанчику Карнітас Ніа Лола. Тут прекрасне не тільки м'ясо та інші страви на грилі, а й чудовий інтер'єр. Та справжньою розвагою для нашого туриста стане подача страв. Адже офіціанти приносять тарілки та навіть пляшки на голові. Порції великі та смачні. А головне – традиційна гондураська кухня. Можна наїстися до несхочу за $20. Але гріх побувати в Гондурасі і не випити філіжанку місцевої запашної кави. В країну кавові дерева завезли з Сальвадору, а згодом – Гондурас почав отримувати неабиякий прибуток від цього напою. В Гондурасі дуже-дуже смачна кава. Тому знайдіть час, завітайте до якоїсь гарної кав'ярні і випийте смачної кави. Життя прекрасне. Ми густа Гондурас. Люблю Гондурас, мені дуже подобається Гондурас. До речі, кава може стати гарним заокеанським презентом для ваших друзів. І якщо я вже розпочав розмову про сувеніри, то в Копані ви знайдете, де розгулятися. Магніти у вигляді будиночків, фігурки копії давніх статуй майя, незвичайні барвисті хрести картини та яскраві маски. Хочеться скупити все й одразу. Національна валюта Гондурасу – лемпіра. Був такий вождь, який воював з іспанцями. На сьогодні, 28 січня 2018 року, одна лемпіра – це одна гривня. Подивимося, які ціни. Але ви можете також платити в доларах і навіть в євро. Це ж як зручно – платити в лемпірах, в доларах і в євро. Які сувеніри привезти з Гондурасу, крім тарілочок, магнітиків, будиночків, футболочок з написом «Гондурас»? Звичайно, це кава. Максимальний!
країну назвали Гондурасом. Ну що ж, Гондурас мила, привітна, безпечна, смачна, сонячна, зелена, дуже класна, приваблива країна. Тож, bienvenidos a Honduras! А з вами ж був я, Ігор Захаренко та феєрія мандрів. Побачимось! Феєрія!